Я розумію, друзі, що кар'єра Замудрика зараз на хайпі, але... Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Так, у нас була невелика пауза по Миколенку, зараз ми повертаємося в стрій. Тим паче нас очікує матч за збірну в рамках відбору на Євро. Тут не до жарту. Враховуючи те, що вже 5 поєдинків відіграли. 2 дні тому у нас був поєдинок проти Мілану, тому не повна стаміна, та ще й граємо в центрі. В центрі півзахист. Нова позиція для Миколенка. Мудрика з Шапаренком, Миколенка з Зінченка. В центрі так в центрі. Стадіон так стадіон. А перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фабет. Завтра Ліон в себе дома приймає ПСЖ. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Фабет видає на перший депозит до 4500 гривень. Також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку ЗСУ. Переходьте по посиланню в закріпленому коментарі, ставте з умом та перемагайте. Ну, по факту, зараз я вам скажу, якщо збірна України втрачає бали в цьому поєдинку, то це все хрест на наших планах потрапити на Євро. Циганко віддає пас на Мудрика, Михайло, Мудрик віддав пас на Єремчука, Єремчук небезпечно пробив. Якщо наш тренер побажав нас побачити в центрі поля, без питань, я не проти. Віддаємо непогану передачу, здавалося, але обрізка. Так, Миколенко, браво, ось вам, будь ласка, й навики роботи в захисті. Так, зараз може бути небезпечно, Баумґартнер віддає передачу, Каладжич. І що, він один тут? І він один і пробиває. Так, кому? Віддаємо в центр поля. Зінченко. Ну, ні. Степаненко з м'ячем. До речі, він капітан команди. Зараз можливо. Ану, подай. Ну, Зіна котиться в підкаті. Зараз не пролітає із 1-0. Ні, не 1-0. Тому що тут Лунін. Сав'єр. Так, браво. Браво. Що ж таке? Якось, знаєте, важкувато поки що нам. Центр поля, віддає все і погнали на свою атаку. От вверх. Прекрасно розбираємося. Зіна, ну треба його там закривати. Дуже багато небезпеки йде саме з твого флангу. Микола. Микола. Під ліву. Є, проходить. Віддай. Не встиг віддати. По всьому полю ми не будемо бігати. Я розумію, що дуже багато що від нас залежить. Але ще нам грати другий тайм. Зустрічай його. Кіпер! Кіпер! Браво, Лунін. Поки що, як він грає в збірні, мені дуже подобається. Є. Циганков, туди зроби подачу. Спокійно голкіпер вийшов та забрав м'яч. Після першого тайму рахунок в зустрічі 0-0. Доволі таки спокійно, обережно грав від обох команд. Я сподіваюся, що в другому таймі ми все ж таки зможемо забити. Тим часом Бельгія грає з Північної Ірландії 1-1. Якщо бельгійці втратять бали, це для нас буде дуже добре. Так, зараз може бути небезпечно, Баумґартнер пробиває, але Лунін. Все ж таки, хто б ще не казав, але австрійці атакують куди гостріше, ніж ми. Нас нічого не виходить, нас просто якась біда. Так, тут перший повинен відіграти наш гравець. Ну, рука була! Реф, рука! Я розумію зараз емоції футболістів збірної Австрії. Не на це вони розраховували. Але зіграв. Просто тепер молімося на Циганкова. Треба забивати. Треба зробити! Треба зробити, Віктор Циганков! 55-та хвилина зустрічі. Переграв спокійно. Сподіваюсь, цю гру дивиться Мауро Ікарді, і він вчиться реалізовувати 11-метрові. Тому що, скільки в нього вже? 3 незабитих підряд? Ну це серйозний показник. Антирекорд. Віддав верх. Прийняв на себе. Алаба робить подачу. Гра рукою була. Навіс. Навиніс. Треба просто його збити. Зупинити цю атаку. Груль. Браво! Марлос віддає непогану передачу, тут Шапаренко обігрується, все спокійно. Тепер ми йдемо в свою атаку. Ай, далеко відпускаємо м'яч, блокуйте. Удар поворотом, Луні. Зараз ми останні ці хвилини не будемо бігати вперед, відіграємо ззаді. Не дайте пробити, Сав'єр. Буде зараз він виходити на удар. На ударку будуть розкатувати. На ударку, блокуй, блокуй. Фух. Лунін молодець, Лунін машина, ось віддай передачу. Ще можна, а може й побіжимо. І ось! Ай-яй-яй, в центр! Просто відбитись. Подача, на виніс. Ти нахуй! Все ж таки, друзі, пенальті стало ключовим моментом в цій грі. Заробив, до речі, 11-метровий Миколенко, який грав не на своїй позиції. 3 бали є, тому я
розумію радість наших футболістів. А Бельгія зіграла з Північною Ірландією 2-2. Ну ми ще будемо грати і з Північною Ірландією, і з угорцями. Все це буде. Але потім. Тим паче, це тільки почалося друге коло. Стосовно чемпіонату Італії, ми знаходимось поки що на 5-й позиції. Після 29 зіграних турів у нас 56 балів. Але, що ви розуміли, настільки щільна боротьба, нам не вистачає 5 балів. 5 балів, щоб вийти на першу позицію. Працює. І так, друзі, по плану на зараз 30-й тур чемпіонату Італії. Граємо проти Болоньї. Треба його наздогнати, удар від Чалова і Мерет. Дальній постріл від Миколенка по зворотах. Підключення є і справа, і зліва віддає передачу. Політано. В центр поля. Пропускає. Удар. Все одно, я не розумію, як такі голи вони пропускають. Та ну. Дивіться. Блядь. Пошили в жопу, ну. Досить таки цікаво виходить. Ми обігруємо Мілан, але втрачаємо бали від Болоньї. Болоньія йде на 16-й позиції. Зараз поєдинок проти Венеції, вони на 13. Я ось зараз сподіваюся зайти хоча б в трійку чемпіонату Італії. Але по факту, по останнім поєдинкам, я розумію, що на такій дистанції це важко зробити. Ух ти, бля. Раму. Офсайд. Кулібалі тут страхує, дивіться, він як Холанд летить. Браво. Починаємо тепер ми свою атаку. Вверх. Ікарді. Бий. Пробиває Ікарді, ну ось так же можна грати. Так, Раму. І не пройдеш дуже. Знаєте, зараз такі футбольні гойдалки ми з вами дивимось. Атакує то одна команда, то інша. Але поки що якихось небезпечних моментів, ну ось, прям щоб сильно, ми навіть не бачимо. Та знову не встигаємо віддати цю передачу. Ну, забий! Та як стійка ще раз? Браво, вони не змогли винести м'яч. Інсіньє, 25-та хвилина зустрічі. Венеція – це не та команда, яку треба боятися. Треба тут грати перший номер. Треба буквально не злазити з їх воріт, як можна більше пробивати. Дограти! Ну, дивіться. Дальню закрити. Я вже намагався там підкатом якось заблокувати. Бий! Намагається чи на пусті вже розхитати, чи я не знаю. Намагаються вони знайти шпарину, через яку можна просунутись і пробити поворотами. Вони це роблять. Я не розумію, як мої захисники не можуть заблокувати цей удар. Вибивай, Кулібалі. Знову немає ніякої конкретики від нашої команди. Розкручує, віддає пас, Беккер. Віддав далі. Ой-ой-ой-ой, встигли. Центр. Фабіан. Блять, всіх обрізає. 30 хвилин є в команд, щоб змінити хід цього матчу. Поки що в нас нічия, але я думаю, нічия не влаштовує як Наполі, так і Венецію. Не сюди віддавав, центр віддавав. Ромеро тяг. Подача. Нікого немає. На ударці абсолютно нікого. Віддав. Бий! Гомес! Йо! Окей, навіть не прошу. Не дають! Не дають! Знайди пас. Куди ти? 89-та хвилина зустрічі. Едегор наважився на такий удар, влучив стійку. І браво, Гомес перший був на добиванні. На вийді. Та вибийте просто. Браво! Дуже важкі 3 бали для нашої команди. Дуже важкі, але такі потрібні. 31 поєдинок в чемпіонаті Італії Наполі вже відіграло. В нас 59 балів. 6 балів у нас відрив. Але зараз Ювентус буде грати проти Мілан. А 6 травня вже ми з ними поміряємося силами. Але зараз в нас поєдинок проти Верони. До речі, за Верону грає Барак. Обама. Сьогодні я чекаю перемогу від Наполі. Ну, як і завжди. І ще надіюсь на те, що Ювентус втратить бали. І подам. І забити. Там був офсайд. Політано забуває, але на жаль. Ні, не було ніякого положення. 10-та хвилина зустрічі після подачі Миколенка. Забиває Політано. Бий. Ікарді. А ну дай пас. А ну тепер з ударом. Віддає передачу. Ого, стійка. Нарешті вже стійка грає на нашу користь. Іліч. Блокуємо.
Підмічим барак віддає на Бето, Бето віддає на Дженепо, Дженепо. Знову, друзі, 1-1. О! Найс, рука. Четвертий пенальті, ану, ану. Коли ця чмоня буде забивати? Барак пробиває, блокуємо. Удача, удар. Навіс, Мерет, забрав. І знову, друзі, після першого тайму в нас 1-1. Не дамо, не дамо вже там його пролізти. Наша контратака, всі вперед. Центр поля, хто є, хто відкриється? Ікарді, чмоня, біжи вперед. О, або так. Фабіан! Вище варіант. Зараз можна щось придумати. З останніх сил біжимо. Ну. Браво, Едегор! Всі відіграли на своїх позиціях, як треба. Вибра. Невже, ну невже вибий. 6 хвилин залишилось, Іліч з м'ячем, але... Кулібалі, що ти зробив? Тихо. Фух! Знову, друзі, в нас перемога 2-1. Знову 3 бали, які ми буквально вимучили. Вимучили в цій грі. А в свою чергу, друзі, Ювентус програв Мілану з рахунком 1-2. І ось тепер починається рубка. В Наполі 62 набраних бали. Фіорентини, в Роми, в Аталанти також по 62. На другому місці йде Мілан, в них 64. І на першому Ювентус 65. 3 бали відриву. І зараз ми граємо проти Роми. Виходить Інсіні, я думаю, він зараз розуміє важливість цього поєдинку. Також на стадіоні з'явились футболісти футбольного клубу Рома. Але граємо в себе дома, при рідних трибунах. Наполі, Рома, старт поєдинку. Комас віддає передачу Політано, виходить, віддає, пробитий гол! Мауро Ікарді, друзі, 10-та хвилина зустрічі, знову швидкий гол від Наполі. Абрахам, до речі, за 31 поєдинок забив 17 голів. Тобто в кожному другому він забивав. Б'ю, злівої. Пробиває левище варіант. Заньйола. Що, друже? Та ні, браток, не поведеш. Є. Пробивай. Смолін знову блокує. Політано, бити! Як Патрісіо тягне? Заньйола, не даємо пройти. Боремось, дивіться, ось це боротьба. За кожен клаптик поля. Сьогодні Миколенко відіграє просто найкращим чином. Ні-ні-ні-ні. Стоя. Ми, ну куди ж ти? Тут ми вже отримуємо за спину, таке вичитати було досить таки складно. Заньйола про... Будь ласка, один раз Заньйола пройшов і така небезпека. Хітарян. Знову небезпечно. Після першого тайму рахунок 1-0. Нарешті не нічия. Мілан проти Інтера грає 0-0. Віддаємо. Ікарді. Б'ю. Миколенко пробиває, рука там. Не було руки? Я завжди прошу пенальті. Треба до цього звикнути. Заньйоло, ой-ой-ой, як тут він розбирається з Миколенком, але, ну так. Тільки отримує відстрочку. На цю атаку Кулібалі, браво. Без фола. Ну, щось таке. Він намагається прокачати. Віддає передачу, удар, але блокує. Віддав передачу. Як він тут двох пройшов? Ну, під удар, бий! Політано! Політано! Я вже думав, зараз м'яч залетить. Ще один шанс для нашої команди. Навіс. Там нікого немає. Не блокуйте, блокуйте, друзі мої, блокуйте. Не можна дозволяти так Раулю проходити і пробивати. Гімараєш виходить на футбольне поле. Це ще одне підсилення центра поля. Гомес виграє. Без нього в наступному сезоні буде дуже важко Наполі. Треба шукати підсилення. Подай! Микола! Головою! Як це пройшло? На цей раз вже нам щастить. Центр поля, Гомес. Бий! Делорд! Бий! Та як ти не достаєш? Проходить. Збити його. Удар. Знову стійка. Вже на 92-й хвилині. Сьогодні обидві команди не хотіли програвати. Отже, друзі, 1-1 в матчі проти Роми. Мілан також зіграв з Інтером 1-1, а Ювентус переміг Фіорентину. Ювентус ніяк не хоче відпускати перше місце. Ми ще будемо проти них грати. У нас 63 бали. 5 балів відрив від першого місця. Але ще, друзі, в нас є 5 турів. Ну, якщо так подивитись, то взагалі досить непогано ми граємо. Ну, останні 2 місяці.
Тут у нас був реальний жарт. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково давайте активність. Дасте активність, скоріше вийде фінал цього сезону. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте.